передбачити ковід, а точніше його перебіг. Українські вчені винайшли спосіб спрогнозувати ступінь тяжкості коронавірусу. Дослідження дозволяє ще на початкових стадіях інфікування зрозуміти, чи знадобиться людині реанімація, або ж вона може спокійно лікуватися удома. Наша Ксенія Барвіненко дізналася все про дослідження науковців та розкаже подробиці. Застарілі технології, низьке фінансування та відтік кадрів за кордон. Проблеми, з якими вітчизняна наука стикалася десятиліттями, призвели до того, що навіть українці втратили віру в неї. Та за гранітними стінами науково-дослідних інститутів не вщухала робота. Ось тут команда з 15 українських вчених розробила методику, яка може суттєво допомогти в боротьбі з коронавірусом. Пацієнта достатньо взяти кров. А почалося все ще 10 років тому із вивчення вільної, тобто позаклітинної ДНК людини. Вона береться із клітин крові, які називаються нейтрофіли. І нейтрофіли, вони роблять такий вибух. Цей вибух, тобто вони лопаються, ці нейтрофіли. Результатом цього вибуху є вихід ДНК разом з адсорбованими, тобто приєднаними до неї, ферментами в кровотік. І це може призвести до тромбозу, не тільки легень. А коли почалася пандемія, дослідники припустили, що перебіг хвороби залежить від кількості вільної ДНК. Тяжкі захворювання COVID-19 – це тромбоз. Власне, від цього і помирає переважна більшість пацієнтів. Це може мати такий діагноз, як інсульт. Тобто тромб в мозку, це може бути ниркова недостатність, це може бути тромбоемболія в легенях. Це саме нейтрофіли роблять цю біду. Вони абсолютно не потрібні для захисту нас від віруса, вони зовсім для іншого ці лейкоцити, але вони якби в холосту так марно активуються, і від них тільки шкода. На досліди пішло понад півроку, і виявилося, що передбачити перебіг хвороби можна за кілька хвилин. Для цього плазму крові пацієнта додають у спеціальний розчин із флуоресцентним барвником і ставлять в апарат. В розчині відбувається активація барвника, і він починає видавати енергію. Вона реєструється ось тут датчиком з іншого боку. Прилад нам зараз покаже цифри цієї енергії, тобто флюоресценції, в програмі. Що яскравіше засвітиться розчин, то більше енергії видасть. Відповідно, й більша концентрація вільної ДНК у людини. Аби прогноз був точним, дослідники перевіряли кров вузької групи пацієнтів, які мають діабет, артеріальну гіпертензію та супутні серцево-судинні захворювання. Вони переносять COVID-19 найважче. Вже можемо віднести одних пацієнтів прям супер погано, тобто на тяжкі, можливо, навіть реанімація, інтенсивна терапія, середній діапазончик такий, тобто якби важко, там кисень такий низькопотоковий, і ті, що зовсім не будуть потребувати там кисневої підтримки, тобто в принципі можуть лікуватись, залишитись вдома, навіть незважаючи на те, що вони з групи ризику. На наших очах дослідники перевіряли кров неінфікованих коронавірусом людей, але результати вразили навіть науковців. Ми бачимо зараз перед собою цифри двох пацієнтів, і одразу видно, що в одного із пацієнтів в півтора рази більше кількість позаклітинної ДНК в плазмі крові. Тобто одного пацієнту потрібно приділяти більше уваги. Але чому унікальний прогноз і досі обмежений лише стінами лабораторії, а не проводиться в кожній інфекційній лікарні? Учені кажуть, не зацікавлені самі лікарі. Будь ласка, ми можемо і навчити, і ми можемо поділитися досвідом, ми можемо провести певну кількість аналізів безкоштовно для того, щоб допомогти краще полікувати або киян, або мешканців інших міст України. І тоді, будь ласка, від лікаря ця кров буде досліджена, і лікареві повернеться інформація про стан цього пацієнту, про цей прогностичний критерій. Тільки так воно може працювати. А поки що вчені продовжують дослідження, хочуть навчитися регулювати кількість позаклітинної ДНК. І від них тільки шкода. Провокують розвиток тромбозів.
Тому контроль за цими клітинами – це не одна з найперспективніших задач сучасної медичної науки в плані лікування не тільки COVID-19, але й багатьох інших захворювань. Нині науковці проводять експерименти на тваринах, але наступного року планують почати дослідження на людях. І в перспективі винайти препарат, який стане гальмами для позаклітинної ДНК. Це можуть бути взагалі ліки від всього. Ксенія Барвіненко, Олег Невідомський. Подробиці. Телеканал «Інтер».